У хусті вже почали квітнути сакури. Найдовша алея знаходиться на вулиці Августина Волошина. Наразі дерева вкриваються рожевими квітами, однак пік цвітіння буде дещо пізніше. Сакура, або ж як її ще називають, японська вишня – один з головних атрибутів туристичного Закарпаття. У хуст їх активно почали завозити кілька років тому, тож тут переважно молоді дерева. Прийшла весна, значить прийшло тепло, прийшла радість. Лише приємні. Дуже подобається, взагалі квіти люблю сильно. Я сам з Ужгорода, подобається, звичайно, дуже багато туристів приїжджає. Всі вже зараз готуються до цього, всі готелі заброньовані. Ну, гарно. Сакури – декоративні дерева під роду вишень, що не плодоносять. Однак під час цвітіння вони вкриваються рожевими тендітними квітами, що найбільше і малують око людини. Квіти, вони дуже гарні. Вони... А що знаєте про сакуру взагалі? Так, я знаю, що вони ростуть в Японії. Це дикі вишні, так кажуть. Не дуже багато знаю, але... Можу почитати в інтернеті. У більшості цікавлюся такими деревами. Руші, яблуні. А такими декоративними. У нас вдома є теж сакура декоративна. Ну, що я знаю, що вона красиво цвіте. І популярна в Закарпатті. Бо я сама з Волині. У нас там немає такої вишні японської. Відомо, що сакура – символ Японії та японської культури. Японці здавна шанують цю рослину. З часів Мейдзі зображення сакури містяться на головних уборах учнів і військових як показник рангу. В наш час використовується на гербах поліції та сили самооборони країни сонця, що сходить. Крім того, сакура – традиційний символ жіночої молодості та краси. За прогнозами цього року, пік цвітіння припаде на Великдень. Щоб наше місто саме красиве.